Первомайську продовжують з'ясовувати, хто винний в екологічній катастрофі на Південному Бузі, хто має відповідати за загиблу червонокнижну рибу та хто повинен компенсувати мільйонні збитки, завдані екології. Та й про те, як забезпечувати жителів міста водою, також треба подумати. Рятувати Бога взялися усією громадою. Одні на дамбі, інші біля шлюзів, треті – на надзвичайних засіданнях. Формати різні, мета одна. Будемо намагатися збільшити рівень води. Будемо принаймні намагатися це зробити. Затримати воду, підняти її рівень, не дати пройти транзитом та забезпечити живильною рідиною первомайців – ці проблеми третю добу поспіль намагаються вирішити активісти, екологи, можновладці та депутати. На моє прохання, як народний депутат, начальник був річки Південний Буг, пан Магера, дав відповідні вказівки щодо відкриття шлюзів і наповнення річки Південний Буг, і щоб вода дійшла до міста Первомайська десь в часі 2-3 доби. Тобто очікуємо, якщо сьогодні відкрилися шлюзи і вода дійде до міста Первомайська, це десь 1 жовтня включно. Надбудова дамби вже практично відремонтована. Воду готується прийняти. А ось чи витримають шлюзи – невідомо. Гідроспоруда пропускає 4 кубометри води. Тобто скільки вони отримують, стільки вона проходить. Якщо нам додають метр рівня води в водосховище, так, напор води збільшиться і збільшиться витрата через споруду. Наскільки вона збільшиться, ніхто не знає. От в чому проблема. Окрім усього, ремонт шлюзів перенесено, що також ускладнює ситуацію. Ми з ними домовляли, що ми одночасно будемо виконувати роботи по греблі і замінщики, таким їм вже такі ж буде зручніше працювати на меншому рівні води. В них з'явилися якісь технічні проблеми. Вони перенесли 30-го. Сьогодні розмовляв, перенесли ще на 2 дні. Найбільше претензій висловлюють до керівництва гідроелектростанції, яка з минулого року є приватною власністю. Нам потрібен хазяїн, який несе відповідальність. Він купив. А купив, бачили очі, що купляли. Тепер хай працює і робить хазяїн, тратить гроші, находить, бере кредити, перекладає обов'язки на кого хоче. Можливо, рясний дощ, що пішов цієї ночі, теж допоможе врятувати річку. А ось щодо мільйонних збитків і хто має відповісти за екологічну біду, це вже справа правоохоронних органів, до яких і звернулася місцева влада. Наталя Клименко, Олег Пасічник для «Об'єктиву».